Коротка історія про двох братів-близнюків, гебреїв за походженням Юпітера та Сатурна. Цю історію людство знає вже понад 2000 років, однак лише одиниці не побоялись висловити свою думку, що це може бути історія про космос, про порядок і упорядкування нашої сонячної системи. Отже, історія двох близнюків-гебреїв за походженням, тобто тих, хто переселилися, Юпітера та Сатурна. Коли народилися два близнюки, старшим яких був Юпітер, а молодшим Сатурн, батьки помітили дуже цікаву особливість у старшого. Його литки, руки та шия були вкриті густим рудим волоссям, за що він і отримав своє ім'я – Юпітер, тобто рудий або волохатий. Сатурн, молодший з близнюків, ще при народженні відрізнявся своєю підступністю, адже тримався за п'яту свого старшого брата Юпітера, через що й отримав своє ім'я, той, що діє підступно, хватає за п'яту, тобто Сатурн. Коли вони почали зростати, вони вже почали відрізнятися темпераментом і характером. Активний, непосидючий, спритний звіролов і мисливець Юпітер – улюбленець батька. На відміну від вайлакуватого ледацюгу, який любив посидіти дома, Сатурна. Однак Юпітер мав деякі вади характеру. Він був легковажний і наївний, чим часто користувався хитрий і підступний Сатурн. Одного разу, коли Юпітер повернувся з невдалого полювання та був дуже сильно голодний, Сатурн хитрістю та підступністю виманив за миску червоної юшки первородство, право первородство Юпітера. А коли настала пора отримати благословення на спадщину, та батько підізвав свого улюбленця Юпітера і сказав: «Ти, мій сину улюблений, піди в полюй своєї дичини та приготуй мені дуже смачної їжі, щоб я, наситившись досталь, благословив тебе щедро на спадщину та царювання». Юпітер послухався батька, взяв свій лук і стріли і пішов на полювання. Але їхню розмову підслухала мати, яка підійшла до свого улюбленця Сатурна, молодшого з близнюків, і сказала: «Сатурне, ти маєш отримати це благословення». Сатурн, послухавши слова матері, жахнувся, сказав: «Мамо, що ти таке кажеш? Хіба я зможу обманути батька? Нехай він старий і сліпий, але невже він не впізнає мене, Сатурна, і свого улюбленця Юпітера? Якщо він дізнається про обман, то він мене не благословить, а й прокляне». Тоді мати сказала: «Піди, заріж козенят, принеси мені м'ясо та шкіру, збережи. Я зварю найсмачнішої їжі, якої батько ще не їв. Надягнемо на тебе найкращий одяг Юпітера, обмотаємо твої литки, руки та шию шкірою кози, і ти підеш, отримаєш благословення». Так вони поступили. Коли Сатурн прийшов з їжею до батька, батько подумав, що то Юпітер так швидко повернувся, і каже: «Ти, мій улюбленцю Юпітеру, ти такий спритний мисливець, ти так швидко впорався, дай я попробую твого яства». Той подав батьку їжі, батько понюхав і пізнав запах Юпітера. Каже: «Чи це ти, мій сину Юпітере?» Сатурн відповів: «Я». Батько каже: «Дивно, чую голос Сатурна, але ти кажеш, що ти Юпітер. Підійди до мене, я тебе обійму». Коли Сатурн підійшов, батько помацав його по рукам, по липкам, по шиї і каже: «Дивина, чую голос Сатурна, але мацаю і впізнаю свого сина Юпітера». Отож батько поїв і благословив Сатурна. Пізніше повернувся Юпітер з полювання, і коли він підійшов за благословенням до батька, розкрився обман Сатурна. Вони зрозуміли, що Сатурн підступно отримав благословення на спадщину царювання, яке мало дістатися Юпітеру. Юпітер затоїв злобу на Сатурна, але все ж таки наважився попросити й собі благословення. Батько дуже скромно його благословив, сказав: «Тепер ти будеш, сину, під ярмом. Земля твоя не буде мати роси Божої. І ти житимеш лише з того, що полюєш. Але настане час, і ти зможеш визволитись від ярма». І так далі. Отже, для того, щоб зрозуміти, чому це астрономія, потрібно наступне. Коли ви будете споглядати в астрономічне оптичне приладдя на Юпітер, ви побачите, що він в основному рудого кольору. Він вам буде здаватися рудим, буде мати чіткі руді відмітки, які метафорично посилаються на руди литки, руки та шию. Коли ви будете споглядати атмосферу Юпітера, вона буде чимось нагадувати вам шерсть козеняти чи вівці. Коли ви будете дивитися на Юпітера, ви побачите відмітину, яку залишив Сатурн, коли тримався за п'яту. Так? Коли ви будете думати над тим, чому він мисливець і звіролов, подивіться на пояс астероїдів та дізнайтеся, що Юпітер є таким собі звіроловом, ловить звірів, комети, астероїди, які потрапляють в нашу сонячну систему, і він нас оберігає. Тобто...